Долар дедалі нижче, а ціни вище. Особливо неприємно бачити зміну цінників в аптеках. Адже про здорожчання на фармринку говорять наполегливо. Тож коли і наскільки подорожчають ліки і чому це відбувається? Тему продовжать мої колеги. Дорогі пігулки і ціни, які ростуть, мов на дріжджах, незалежно від курсу долара чи економічної ситуації. В різних регіонах по-різному, від 5-7% до 17%, в залежності від міст, в залежності від особливостей, від назви медикаменту. Любов Миколаївна щомісяця залишає в аптеках половину пенсії. Вона медпрацівниця і на здоров'ї не економить. А хронічних хвороб чимало. Зізнається, якби не чоловік і сама не працювала, то не знала б, за що купувати ліки. Я состою на учеті по ендокринології і гіпертонії. На місяць, ну, мабуть, 1000 більше, так, якщо все купити. З кожним разом все дорожче, на трошки, але дорожче. І далі буде. Коли будуть мінятися цінники, прогнози експертів різняться. Мінімальний кошик, напевно, подорожчає на рівні 5% до кінця цього року. Це мінімальний кошик. Ліки ексклюзивні для хворих, безперечно, там подорожчає може бути і більшим. Це може бути і 10%, і 15%. Сезонні вони можуть збільшитися, серйозно, 20-30%. Десь на рівні до 15, не вище 15%. В аптеках знизують плечима. Причини для подорожчання ліків справді є, але ціни змінювати поки що не квапляться. Ціни на медикаменти в першу чергу формуються від тої ціни, яку встановлює завод-виробник або імпортер. Зростають і вартість енергоносіїв, і вартість паливних матеріалів. Тому ціни, як правило, дещо міняються. Влітку падає продаж. А разом падають наші плани фінансові, плани по продажам. Починаючи з вересня, починають потихеньку піднімати ціни. До того ж, від початку наступного року зростуть мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. Це позначиться і на ціні медикаментів. Тож причин більше, ніж достатньо. Це і очікуване зростання житлово-комунальних послуг, очікування зростання витрат на оренду, на заробітні платні. Ну і найголовніше, на сьогоднішній момент ми маємо посилення курсу гривні, послаблення долара, але всі наші з вами імпортери закладають у вартість курс десь порядку 28. Та головна причина регулярних стрибків цін на ліки не в цьому, переконує Віктор Чумак, людина, яка десятки років віддала фармацевтичній галузі. Це відкати. Сьогодні жодний виробник не зможе розмістити свої ліки в аптеці, якщо він не заплатить власнику відкати. Вони називаються маркетингові угоди. Про це щороку звітує антимонопольний комітет. І сьогодні, якщо у 2016 році це було до 30%, то зараз уже від 30%. До того ж, деякі гравці фармацевтичного ринку в Україні теж явно грають на користь покупця. Причому б'ють не тільки по цінникам, але й по якості препаратів. Як це відобразиться на людях, їх не хвилює. І це закон для монополістів. Два ефекти головні, до яких призводить завжди будь-яка монополія, це підвищення ціни та погіршення якості. Ми це можемо спостерігати на прикладі інших індустрій в Україні. Коли ми знаємо, що є тільки один надавач послуг, чи тільки один виробник чогось, і всі скаржаться на якість та на високу ціну. А платять в такій грі в монополію виключно самі українці. Приміром, копійчаний корвалол, який є чи не в кожній хаті, може подорожчати втричі. А все тому, що у декого з вітчизняних виробників досі є бажання привласнити ще радянський бренд, який свого часу мав право виробляти будь-хто в країні. Та поки монопольної переваги немає, і це єдина гарантія низької ціни корвалолу. Монополії не існує, а відтак і ціни дуже доступні на відповідний препарат корвалол на ринку. До речі, така ситуація була не завжди. І якщо подивитися на ціни на корвалол, які були до того, як його почало виробляти в незалежній Україні декілька виробників, то ціни були на цей препарат вищі. Коли з'явилося декілька виробників цього препарату, ціни на конкретно корвалол знизилися.
Фармринок витягає шалені гроші з кишень пересічних українців, бо хвороби нікуди не діваються, а лікуватися все одно треба. Але чи не купують люди при цьому ще й підробки? Беру сосуди розширюючі. Буває, що інші беруть там серцеві чи ще які. Нам невідома якість. У нас, на жаль, перестала працювати система контролю якості ліків. Про існування фуфломіцинів або ліків, які не лікують, бельгійці, як і більшість європейців, навіть не здогадуються. Всі аптеки в країні приватні, але якість того, що на прилавках, під пильним оком держави. Ми справді дуже довіряємо якості ліків, тому що вона суттєво контролюється. Інституції соціального захисту мають свої лабораторії, які перевіряють препарати. Тут такої проблеми немає. Професор Філіп Девіль має цілу шухляду всіляких медикаментів. Але пенсіонер не витрачає на ліки шалені гроші, бо більшість йому оплачує страхова компанія. Я сплачую лише 30% від ціни. Не потрібно чекати відшкодування. Аптека просить заплатити одразу ціну зі знижкою. Пенсіонери з низьким доходом мають багато переваг. Система соціального захисту відшкодовує приблизно 70% витрат. Але для малозабезпечених ще більше. Як змінюються ціни в аптеках, пенсіонер навіть не відстежує. Курс євро стабільний, гуртові ціни фіксовані. Їх визначає Міністерство економіки за узгодженням із фармвиробниками. А в аптеках максимальна націнка не більше, ніж 7,44 євро на упаковку. І цю вартість компенсують із фондів бельгійських лікарняних кас. Життєво необхідні медикаменти, такі як інсулін, компенсують повністю. За антибіотики, приміром, доведеться доплатити чверть вартості. Це трохи менше 11 євро. А за спазмолітики – половину. А це не більше, ніж 13,5 євро. Ціни на ліки, імпортовані чи вироблені тут, вільно регулюються ринком. Хоча інституції соціального страхування домовляються з фармбізнесом про якомога нижчу ціну задля відшкодування. Здешевити медикаменти можна і в Україні, каже голова Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів. Хоча б за рахунок скасування податку. Виключно державна політика. У 2014 році ввели податок на ліки. Да, там 7% ПДВ і 5% податок на імпорт, яке збільшило ціну відразу на 20%. Що сьогодні відмінити ці податки на ліки, то можна вимагати зменшення ціни на ліки на 20%. Якщо додати до цього все, що заради підстраховки нашаровують на ціни фармвиробники і аптеки, вийде чималенька сума знижки. Але в те, що ліки чи щось інше в Україні подешевше, мало хто вірить. Ціни чи то за інерцією, чи то за традицією, повзуть лише вгору. Оксана Григорєва, Леоніда Борін та В'ячеслав Медведєв. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.